Салют буде, але на честь перемоги і в пам'ять про героїв. Відмовся від салюту. Остання цьогорічна нарада міського голови здебільшого була присвячена обговоренню наступного, 2016 року. Міський голова запевнив, що проблему переповненості дитячих садочків та шкіл міста буде вирішено, адже на будівництво двох нових освітніх закладів вже виділено 54 мільйони гривень. І вже у 2016 році, я це кажу з впевненістю, ми повинні завершити будівництво дитячого садочку і відкрити його до слідуючого 2017 року. Ми повинні розпочати будівництво школи. У нас для цього закладені 14 мільйонів гривень. На дитячий садочок закладено 40 мільйонів. Ці кошти є. Невтішні новини чекають медичну галузь Київської області. У наступному році передбачено скорочення 800 працівників та 2 тисяч лікарняних місць, 55 з яких буде вилучено з Бориспільської ЦРЛ. Повинні вийти на намотили 38 ліжок на 10 тисяч населення. Це треба скоротити по Бориспільській центральній лікарні 55 ліжок. По Броварам треба скоротити 200 ліжок, по Переяславу 65, по Білій Церкві 413. Взагалі 2000 ліжок скоротити по Київській області і звільнити чи перевести на інше місце роботи 800 медичних працівників. Начальник Бориспільського відділу поліції розповів про продовження співпраці між правоохоронцями та громадською організацією учасників АТО «Сектор безпеки». Заступають у нічний час разом із нашими патрулями, також пересуваються, також, скажімо, взаємодіємо, ну і відповідним чином є від цього користь. 8-10 чоловік, які в камуфляжній формі на двох автомобілях, які адекватно спілкуються і своєчасно можуть там, де деякі бійка чи ще щось, то, ну, як правило, воно, скажімо, дуже ефективно впливає. А тим часом кандидати до лав нової поліції перейшли на наступну стадію відбору – співбесіди. Проте, за словами Романа Козякова, цей процес викликає деякі сумніви у своїй об'єктивності. Проводили співбесіди комісії, які складалися із учасників Майдану, інших громадських організацій, самооборони Майдану. Це в місті Києві. Коли люди, не знаючи взагалі контингента нашого, наших Київської області, специфіки, перші два дні там було, ну, дуже багато людей, просто яким сказали, що ви не підходите. А по яким критеріям не підходите? Ну, на тепер зробили апеляції, люди також подають апеляції і мають змогу оспорити ці рішення, які попередні. У Бориспільській міській раді розширив свою діяльність Центр надання адміністративних послуг населенню. Є ряд послуг, які надаються в ЦНАПі. І тепер мешканцям не треба брати інформаційну довідку відповідних органів про своє майно. Все це робиться саме у Центрі надання адмінпослуг за допомогою адміністраторів. Вони мають цей доступ, мають зразу ж довідку при зверненні громадяна і докладають до відповідної справи. Наприклад, це стосується такої послуги, як постановка на квартоблік. То людина вже економить і кошти, і свій час при наданні такої послуги. Ця послуга безкоштовна. Розширення планується також і в Бориспільському РП «Київобленерго», що має позитивно вплинути на якість енергопостачання у місті. Наше руководство прийняло рішення додати в штат дві наші бригади. З нового року набираємо ще дві бригади для підйомника, щоб розвивати наш колектив. Не забули і про організацію новорічних свят для наймолодших бориспільців. Для діток Дід Мороз і Снігурочка будуть у нас працювати на центральній площі 2 і 3 січня із 12 години до 15 години. Начальник управління освіти і науки оголосила, що дитячі садочки міста у міжсвяткові дні 4, 5 та 6 січня працюватимуть у штатному режимі. Що дитячі садочки працюють 4, 5 і 6 січня. Тому в кого, да, робочі дні визначені саме ці числа, у вас не буде проблеми, де і з ким залишить свою дитину дошкільного віку. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».